Що стосується конкурсу територіальних громад, ви знаєте, що до 1 вересня у нас, здається, до 1 вересня у нас будуть подаватися документи, і фактично до 1 вересня ми отримаємо всю кількість тих учасників, які хочуть брати участь в цьому відповідному конкурсі. Він буде теж трансформований. У нас важче буде реалізовувати проекти міжмуніципального співробітництва по об'єктивним причинам. Важко буде налагоджувати комунікації двох об'єднаних громад. Коли були сільські ради, це було просто. Коли об'єднані громади, це важче. Але я вас хочу запевнити, що та трансформація, вона буде мінімальною. Звісно, будуть прибрані ті громади, які вже не беруть участі, відійшли після децентралізації, відійшли від оцих процесів, їх немає. Це сільські ради, в першу чергу. Селищні ради в тому вигляді, які вони були, ну і треба для нас розуміння, як далі взаємодіяти з районними радами. Вони є, тут серед нас є представники голови районних рад, ми однозначно не відмовляємося від взаємодії, комунікації, будемо підтримувати до тих пір, поки ця інституція буде і в Конституції, і в законодавчому полі. Не можна так відкидати людей, обирати їх, а потім забувати про них.